Черговий сюрприз від Міністерства охорони здоров'я. Кілька тижнів не стихають розмови про новинку від Супрун. Чиновниця пропонує підвищити дози наркотиків, за які людина не нестиме кримінальну відповідальність. Ось подивіться, які зміни пропонують. Якщо сьогодні в кишені без страху потрапити за грати можна носити не більше 5 грамів канабісу, то згідно з новими правилами ця доза може зрости до 25 грамів. Щодо кокаїну, то УМОЗ пропонує збільшити дозу з 0,02 грама аж до 1. Зараз дозволена доза опію – це 0,005 грама, і її хочуть підняти теж до 1 грама. Борці з наркоманією шоковані, адже дози зростуть в рази. За підрахунками активістів, кожен четвертий українець, починаючи з 13 років, матиме вільний доступ до дурману і безкарно зможе його вживати та розповсюджувати. Марихуану тут пропонують допустиму дозу увеличити 5 разів, щоб ви розуміли, це пачка коноплі. Пачка сигарет марихуаны будет дозволена. Как это может выглядеть в жизни? Это 15-летний подросток может за стенами школы курить коноплю чуть ли не в лицо педагогу, либо директору школы, либо полицейскому, и никто ничего не сможет сделать. Аби не допустити справжньої катастрофи, активісти пікетують уряд. Поруч із кількома десятками запеклих противників є й прихильники нововведень від міністерства. Майже всі вони – колишні наркомани. Переконані, боротьбу із залежністю потрібно починати з якісного лікування. Збільшення доз до європейського рівня має допомогти хворим. Я, наприклад, вживала наркотики багато років, це було більше 8 років. І у нашій державі я не отримувала ніякого лікування і ніякої допомоги. Єдине, що було, за мною полювала міліція для того, щоб мене заарештувати. Чим більше карають, чим більше знижають ці дози, чим більше обмежують наркотики, тим більше з'являється нових наркотиків, більш доступних і більш токсичних. У тексті наказу чиновники пояснюють, що своїми діями вони навпаки хочуть полегшити роботу поліції, щоб правоохоронці ловили реальних дилерів та організаторів наркобізнесу, а не так, як зараз, коли сотні наркозалежних замість реабілітаційних центрів потрапляють у в'язниці. Прихильники новації від міністерства кажуть, лише за минулий рік кожен 9-й засуджений, який потрапив за грати через наркотики, зберігав їх не для збуту. Мова не йде ні про яку легалізацію наркотиків. Відповідальність як є, так і є за те, що ти зберігаєш при собі наркотики. Мова йде про те, що якщо ця людина хвора і зберігає при собі кількість, яка потрібна йому в зв'язку з його хворобою, а це хвороба, і ніхто це не оспорює, і ця кількість в його кармані, він не має мети збуту, і він просто хвора людина, він не має отримувати 3 роки або 5 років у в'язниці. До сьогодні наказ був на обговоренні громадськості. Дебати вже завершилися, і тепер рішення за урядом.